Всім привіт. Це Сварог Лайт. І сьогодні хочу поспілкуватися на тему саме магічних атак. І мені цікаво і поділитися з вами деяким досвідом свого життя з саме з, що пов'язано з атакою на себе. І мені цікаво почути, чи були у вас якісь такі явні, особливі ситуації, які були пов'язані саме з атаками магічними в ваш бік, в вашу сторону. І як ви протидіяли, як ви захищалися, як ви виходили з цієї ситуації, які були у вас під час цього переживання та стани. В мене в житті була одна така ситуація, одна з самих таких яскравих. Можливо, були іще, які я згодом згадаю, але була одна така ситуація, дуже серйозна. Взагалі, повністю про неї, по-перше, не вистачить часу розповісти за один раз, а по-друге, ну, це дуже така особиста і серйозна історія, яку я хочу мабуть, якось сформувати у якесь оповідання, чи книгу, чи щось таке от в такому форматі, щоб якось це, мабуть, більше якось художню подати. Тому що я думаю, що з цього можна зробити щось цікаве. Але я в загальному розповім, що саму суть. Я ж розповідав в минулих розповідях, що я проживав на такій вуличці, де були оці такі старі хатки, і там жили дуже багато різних і переважно старших вже таких бабць, вже самотніх. Багато було, хто загинув на війні, тобто такі сім'ї вже були старі. Та зараз там вже все практично позносили, побудували нові будови. І пам'яті практично, окрім старих фотографій, не лишилося про ту місцевість, тому що там все геть зараз залите цементом, бруківкою і від тих чагарників, старих горіхів, груш. Нічого не лишилося, окрім пам'яті. І тих людей, які пам'ятають. Якщо вже не стане тих людей, хто пам'ятає, то навіть якщо комусь розповідати, що там і як там було, то ніхто і не повірить. От. Але ще там є старенькі хатки з тих часів, і вони стоять, вже чекають свій час. Там же в них ніхто не живе, мабуть, вони вже і не сильно для проживання придатні, але згадки з дитинства, я пам'ятаю ці літні грози, коли була гроза, коли на вулиці так темніло, що аж вдень, що аж наставало ніби сутінки, і лив оцей дощ, і ми в когось з друзів сиділи вдома, от в таких будинках, де по вікнах шкреблися гілки вишень, яблунь. І виглядали в вікно, а це все час била блискавка, гримів грім, і було дуже моторошно, тому що батьки на роботі, і ми самі оце вдома. В дитинстві завжди уява ще додавала, і так було якось дуже містично. Але це така атмосфера, яка насправді після того більше ніколи не повторялась. Вже коли ти вдома в квартирі, ці всі дощі і ці всі події, вони відбуваються якось геть по-іншому. І я розумію, що того вже ніколи не настане, воно вже все відбулось. Відбулось і лишилося в пам'яті. Добре, що в нас є пам'ять.
в якій ми можемо відтворювати. І пам'ять насправді вона і є тим місцем, де от прописується вся інформація. Ми можемо занурюватися в свою пам'ять і відтворювати звідти, виймати звідти втрачені якісь елементи інформації, які насправді є там, просто ми на них не звертаємо уваги. Завжди наша увага, вона, от я собі завжди це якось так бачу, що це ніби як фокус в відеокамері, коли сфокусований в якусь одну точку, то навколо вся інша панорама, вона розмивається. А можна налаштувати так, коли діафрагма буде налаштовуватись на все і зразу. Тобто нічого конкретне, але все і зразу вона буде отак от сприймати. Наша свідомість, вона має дуже подібну систему сприйняття. Тобто ми можемо загострювати свою увагу на чомусь одному, або розсіювати свою увагу взагалі ні на що і на все зразу. І це тим цікаво, тому що коли нам потрібно розслабити свою нервову систему, якось від'єднатися від таких сильних якихось переживань, тобто потрібно розфокусовуватись. Коли ми розфокусовуємося, ми ні про що не думаємо, і наша нервова система, вона як ніби зупиняється. В цей момент ми перебуваємо в такому стані і в дуже заповільненому. Ми не можемо сфокусуватись, думати, щось згадувати, швидко приймати рішення, але в цей момент ми дуже відновлюємо свій енергетичний потенціал. А коли нам потрібно про щось думати, щось згадати, вирішити, ми, звісно, конкретно поринаємо в якийсь сектор, який поглинає нашу увагу, і ми думаємо, повз нас може пролетіти літак, біля нас може відбутися будь-що, ми навіть це не запам'ятаємо. Може грати пісня, якась музика, ми навіть не будемо це все бачити. Оце таке буває, коли ти ходиш в супермаркеті, коли ти там шукаєш щось дуже конкретне, і твоя увага загострена саме на той предмет, на той продукт, ти ходиш, шукаєш, і ти не помічаєш навколо нічого. От твоя увага, вона наскільки, як оце програма в комп'ютері. От і все більше ми нічого не помічаємо. Це дуже часто буває, коли ми щось хочемо, коли ми про щось думаємо, ми зосереджуємо свою увагу, і ми у всіх навколо це помічаємо, ці речі. От, подібно цій лінзі, яка може розширюватися або звужуватись з залежності від задач. Звісно, наша свідомість, вона під'єднана до очей. Тобто, ви помічали, мабуть, що коли довгий час не рухати очима, то нервова система починає заспокоюватись. І під час стресів дуже корисно просто дивитися в якусь одну точку, десь на стіні чи де-небудь. Таким чином людина дуже часто буває підсвідомо навіть сама просто дивиться в якусь точку, для того, щоб зупинити оцей потік думок. Бо коли наші очі дуже швидко рухаються, це означає, що нервова система дуже працює напружено. А коли очі дивляться в одну точку, вони таким чином впливають на нервову систему. Тобто все це поєднано. Так ось, все дитинство воно проходило в тому місці. І, звісно, там жили дуже різні люди. Там була одна така хатка, вона мені дуже часто сниться. Її вже знесли, ту хатку. Взагалі ця хата, вона була дуже така, мала темне минуле, тому що, ну, я ще був тоді малий, там мені всі подробиці так не могли розповісти. Вона була геть навпроти нас трошки, якщо так вийти з мого подвір'я і пройти метрів 10, навпроти був такий закинуте подвір'я. Воно було геть все поросле деревами, кропивою, і звідти час від часу виповзали вужі великі. Ну, тобто там не було людей.
там була половина хатки, в якій ніхто не жив. Вікна були забиті, двері теж були забиті. А інша половина хатки, там жила така стара бабуся, вона була така грубата, вона не ходила прямо, вона була вже дуже скрючена, ну від старості. Їй вже, мабуть, було років 90. Вона завжди ходила з палицею такою. Ну я, якщо чесно, так побоювався. Вона мені такі якісь асоціації з якоюсь такою, як в казках оці чаклунки, оці старі. То вона дуже підходила під той образ. Хоча вона, можливо, хороша бабуся була, але в дитинстві була досить так собі, коли вона проходила повз. В неї ще таке було обличчя, вона не так дивилася. Ну, є такі бабусі приємні, що так ще там щось до дитини щебечуть. А вона ця така була якась така холодна, строга дуже якось. Ну, дуже якось від неї таке собі йшло. Така собі енергетика. От вона жила в іншій половинці хати цієї. Вона, там в неї все було в подвір'ї прибрано, чисто, росли квіти, пам'ятаю, гарні такі нарциси там, завжди в неї весною цвіли. От, а інша ця половинка була закинута. І в тій половинці колись жила сім'я, і там відбулося якийсь нещасний випадок. Жінка, здається, там вбила чоловіка ножем чи сокирою, і вони звідти з'їхали, і ту хатку ніхто таки не купив. Ну, зараз вже її знесли, але на той час ніхто там не жив після того. От, і ми часто туди в тому дворі ходили, там горіхи старі росли, дерева, там можна було прийти нарвати яблук. Ну, нікому не належало то, а діти, як завжди, в дитинстві тільки таке й дай, десь так полазити. От, ми з тих дерев там і падали, і палили там ввечері вогнище, розповідали всякі страшні історії. Ну, це в дитинстві обов'язково. От, і отак от зростали. Пам'ятаю цей запах аличі такої, от, коли вона дуже спіла, падає з дерева, всі от прохожі йдуть там, її топчуть. І оце такий прямо сильний запах аличі. І десь її зараз йдеш так по дереві, біля дерева аличі, почуєш цей запах. І відразу така просто згадка з дитинства, з цих місць. На той час мені було десь 16 років. І я пам'ятаю, як... Я зараз дуже коротко про це розповім. Я пам'ятаю, як був певний предмет, який лежав в дворі. І сама та людина, яка, як виявилось, потім це все і зробила, вона прийшла. А ми тоді в компанії щось там сиділи, грались, щось там спілкувались. І вона прийшла і каже, що їй в двір щось підкинули хтось. І ми пішли дивитися, там досить така була якась химерна річ. І я вирішив, я знав, що це не можна брати в руки, але я думав, що якщо це взяти через щось, там якісь рукавиці чи якусь турбинку, то це, в принципі, не буде страшно. Я пам'ятаю, тоді така була дивна штука, що першим, я взяв через турбинку цю річ, і я відчув, як з неї пішло дуже сильне тепло. Мені стало опікати руки. І поруч був мій брат. Я кажу, потрогай, воно гаряче. Він торкається і каже, да ні, все, звичайно. А я відчуваю, як воно мені йде просто в тепло. Як воно мені пече, як ніби воно тільки з вогню. Я це дуже сильно запам'ятав. І після того я цю штуку вирішив спалити. Там було одразу перехрестя. І взяли запальничку, підпалили цю річ, вона згоріла. Потім відбулись деякі події, які я, мабуть, все-таки опишу детально в оповіданні про цю ситуацію. І мені саме цікаво зараз
розповісти ще про наслідки, про те, що воно почало проявлятися не зразу. А через декілька днів я пам'ятаю, як мені було помітно, що я почав боятися світла. Тобто в день мені було дискомфортно, я закривав всі можливі там вікна, щоб поменше було світла. Мені хотілося, щоб була темрява і бути в темряві. І я помітив, що почав відчувати безпідставний страх. Тобто весь час страх, в тебе паніка, ти боїшся чогось, не знаєш чого, в тебе страх. І я зрозумів, що це щось точно не те. Батьки так само помітили, що зі мною щось не те, щось відбулось. Тільки не могли зрозуміти, що ж таке, що коїться. Ну, я частково там розповів, вони зрозуміли, в чому суть. А в той час я ще був в християнстві, ну, тому що ще про рідну віру я ще на той час, мабуть, і не чув. Це ще був такий період шкільного часу. І... Ну, я тоді вже не був таким там таким прихильником. Я ніколи не був фанатом. От, але і, в принципі, ну, і не бачив в цьому нічого там такого страшного. І я пам'ятаю, як мама десь там з познайомих знайшла якусь таку жінку. А вона, ця жінка, вона, типу, молитвами, вона от в такій ситуації, коли є якісь такі там різні порчі, оце всяке, вона, типу, може допомогти. І я пам'ятаю, вона до нас прийшла додому, я на кухні, сів на стілець, і вона почала виливати на віск, дістала такого величезного хреста, і почала читати молитви, і віск почав дуже сильно виливатись, кип'їти там, вибухати. І вона почала розповідати про ту ситуацію, яка була. І саме цікаво, що вона розповіла все, як було. І вона побачила візуально, описала, тобто насправді мала силу. От. Вона почала молитися, і вона каже, що багато чого порозповідала. Навіть одна ситуація, яка відбулася, тільки вже через дуже багато років. І каже, що позбутися цієї штуки, яка на мене наведена. Це, каже, така, як приворот, ніби. Хтось так невдало поспробував. Вона каже, бачить, що це якби ця людина, вона хотіла це зробити, але так як вона ще не має досвіду і сили, то воно вийшло якесь таке не до кінця сильне. От, але досить неприємно, тому, каже, це треба вимолити. От, і вона дала список. В неї була карта хрестів, оці як в селах, ці хрести, 40 різних сіл. Мені треба було відвідати 40 різних сіл, 40 різних хрестів, і біля кожного з них прочитати 40 молитв. Тобто це не ціле життя, я так собі порахував, 16 років, що я маю їздити все життя і молитися. От. Але для початку потрібно було піти в храм, про який я ніколи не чув. У нас в місті, виявляється, є така церква, де всього-навсього приходять туди там декілька людей. Вона досить така маленька, це не зовсім той церква, це якась така, як приміщення. І там священник є, і це там досить мало людей. І ми з мамою тоді повністю приходили зранку, і там було всього 5 людей, мабуть, і священник. І я пам'ятаю, що це було таке дуже сильне відчуття, тому що ти ніби з ним якби спілкуєшся. Це не то, що там тисяча людей і так, як воно загально, а це якось так дуже було, ну, типу, по-домашньому якось, затишно якось так, от. То нам тоді сподобалось. От. Але, звісно, ми там не стали їздити по тих всіх місцях, тому що ну, це таке було якесь... Ми не сильно там така родина вже віруюча. І для нас це вже таке було прямо завдання, якесь паломництво. От, і якось не стали їздити. І воно з часом це все воно прийшло. І та жінка, вона мені, я пам'ятаю, сказала одну річ. Каже, що ти маєш одну небезпечну, якби... небезпечну лінію, яка може відбутися, каже, твоя смерть в мотоциклі, каже, ти можеш розбитися. Я бачу, каже, таке, що ти от можеш в чомусь такому
ну, чи велосипед, чи мотоцикл. Вона сказала мотоцикл. І це відбулося, але це відбулося пов'язано з вело. Я вже розповідав в минулих разах, яке в мене було ДТП. Я пам'ятаю, що оця ситуація, здається, з цією порчою, вона в мене була 2005 чи 2004 рік, ну щось таке. Здається, це було літо 2005-го. А потім в 2012 році мене збила машина, потрапив в такий дуже серйозний ДТП, але саме цікаво, перед цим вже відбулися досить багато подій, і я вже відчув, що я конкретно хочу бути з рідними богами. Тобто це відбулося таким чином, що вони самі до мене прийшли. Так само, як і до кожного з вас. Насправді вони нас обирають, не ми їх вибираємо. Є люди, які все життя пробувають в християнстві, і в них навіть думка не виникає про те, щоб повернутися до свого, впізнати і обрати знову своє. А тому що до них просто немає дотику. Тобто до них їх сила не обирає. Тому що вони дуже прекрасно якби служать і працюють гармонійно в цих в егрегорі християнства, і їх ніхто не чіпає. А ось людей, які мають цей коріння, які мають якийсь, можливо, борг перед рідним, перед рідними богами, їх до них торкаються, їх забирають назад. І в мене так само відбулось. Тобто в 2007, 8, 9, 10, 11 рік в мене відбулось дуже сильне пробудження. Я просто одного разу сидів, дивився телеканал. Це одна з ситуацій. Телеканал колись такий був, якось він називався, чи культура, чи що. Там ще такий був емблема пектораль золота. І там якась така передача оця йшла про українські звичаї. І тут йшла передача про богів. Я пам'ятаю, це такий шок-контент для мене був. Ну, де ж такої інформації ніде нема, книжок немає. Інтернету на той час про цю всю, ну, про ці всі знання не було. Тільки почали появлятись. І тут передача про рідних богів, і я пам'ятаю, як йшла, був сюжет про Велеса, де взимку стояли люди навколо чура Велеса і співали там, приносили йому треби різні. І я пам'ятаю, як мене пробило. Я просто в мене сльози почали литись, я просто ліг на землю, я пам'ятаю, і я прямо відчув, що це моє рідне, що ось, це все життя, я здогадувався, що щось воно таке є, що щось воно десь сховане від нас, наше таке справжнє лісове. І тут я насправді побачив, і мені от якось нагадали, що да от воно є все воно є, нічого не втрачено. Просто потрібно було дочекатися миті цього дотику. Цей дотик відбувся, і відбулося це таке входження в русло, як ніби маленька річка, яка впадає в велике. Я себе так от відчув. До великого дерева ти торкаєшся, ти повертаєшся назад. І почався процес відривання від християнства. А він був досить жорсткий, тому що з моєї сторони теж були допущені помилки, про які я не знав. Я тоді все робив інтуїтивно просто. У мене є риса, я дуже категоричний. Я можу, якщо я приймаю рішення, робити це в один момент, в один день. І в деяких випадках це добре, в деяких випадках це не добре. От, але мені так легше. Я не можу дуже довго це тягти, там, мучитися якось. Ну, якщо я прийняв рішення, я його роблю. Все. От, радикально, кардинально і швидко. І в той момент я теж прийняв рішення, зрозумів, що це моє. От, і перепід'єднався до своїх рідних богів. Але, звісно, християнському Богу, християнському егрегору це все не потрібно, йому це не цікаво. Плюс до того, я ще мав борги, тому що я ж тоді якраз мав цю проблему.
з цією порчою, я так зрозумів, що ця молитва, вони подіяли, вони якийсь час мене захищали. Тим більше дуже багато моя бабця весь час, вона дуже багато ходить в церкву, от вона молиться. Я розумію, що все-таки теж ці служби, вони мають свої такі якісь невеличкі заборгованості, коли за тебе хтось молиться. До речі, не можна за людей молитися без їхнього дозволу, і коли вони не просять про це. Не можна це робити. От. Тому зараз йде невігластво, зараз на фоні війни люди моляться один за одного, і відбувається накопичення ще більших оцих вузлів, боргів. Це такий просто хаос, він має обнулитися, тому що відбувається просто жахливі речі відбуваються. Просто жахливі речі зараз відбуваються в цьому плані. Зараз оці темні сили, вони дуже гарно зараз наживаються, як і в людській формі, так і в демонічній формі. Вони зараз на невігластві і незнанні людському, вони зараз хтось будує будинки, а хтось дуже гарно прибавляє собі по енергетиці. От. І в той час я попав в ДТП, але за рік до того в мене відбулася дуже серйозна ситуація. Я, якби можна сказати так, підписав контракт з рідними богами. У мене була ситуація, де просто була критична межа, і я пообіцяв собі і їм вголос, що якщо вони мене від цього врятують, подарують мені подальше нормальне життя, то я буду все життя їм служити. Присвячу своє життя служінні і популяризації, якби не то, що популяризації, а це як доносити іншим живим душам їхні імена, їхню, про їхню велич, силу. От, і це було, я пам'ятаю, один раз. І наступний рік я їхав по дорозі, досить швидко розігнався, і тут на зустрічній смузі була машина, яка повертала в поворот з моєї сторони. По плану, по правилах дорожнього руху, він мав мене пропустити, але він мене не пропустив, він чогось вирішив, що велосипед – це щось таке, з чим можна не рахуватись, і він повернув, і я в нього втаранився зі всієї швидкості. Це було просто за одну секунду. Я пам'ятаю удар, я лечу в повітрі, і в мене в думках просто думаю, о, це все, так швидко. От, і я падаю на землю, я живий. Я пам'ятаю, люди, які бачили, як це все відбулося, сказали, що водій винуватий, він порушив. Там хлопці вийшли з машини, от, вони питали, чи все нормально, от, чи там не треба поліцію викликати, таке інше. От. На той момент машина була розбита, відбили, побились дуже сильно бокові дверцята, відлетіло дзеркало. От, ну так, нормально досить побились. І в мене був один тільки синець. І я тоді зрозумів в той момент, що є сила, яка мене тоді врятувала. Таке враження, як ніби просто на долонях обережно поклали на землю і продовжили життєвий шлях. От, тому я зрозумів, що є сили, і цей от мій договір, мій контракт, він працює. І я мушу і щиро хочу служити рідним богам, і от їхнє ім'я передавати крізь свою музику. Це те, що я можу, чим я можу передавати. Тобто це мій інструмент. Хтось може їх малювати, хтось може їх різьбити з дерева. Я можу їх передавати через музику. От. Потім, звісно, ще були такі моменти, де я повторно ще раз звертався до різних сил. І от
вони допомагали. І саме через те, що коли ти їм служиш дуже багато часу, все життя, ти можеш розраховувати на їхню допомогу. Тому таке все своє життя я присвятив і присвячую це саме служінню богам і творчості заради них. Коли ти не маєш нічого, окрім них, і власної творчості. Не власної родини, не власної сім'ї, не власних ніяких інших справ, окрім цього. Тобто вся моя робота, все моє життя, воно зараз зосереджене саме навколо служіння і творчості, популяризації наших богів, нашого роду, древа, його містичної сили. Мені це подобається. Спочатку це було трошки важко, тому що ти мусиш вести образ життя інший, ніж всі інші люди. І так як звичайна людина, от в період так от, 20 до 30 років, ти деколи підпадаєш під вплив якихось соціальних норм, і тебе там питають, а чому так, а в тих так, а в тебе не так. Тебе спочатку це трошки бентежить, але з часом ти розумієш, що твоє життя таке. Ти прийняв рішення, і ти мусиш це нести, тому що кожен виконує своє. От, а ти прийняв своє, і ти мусиш це нести і робити. Тому так. Рідні боги зараз чекають, доки всі повернуться. І буду чекати до тої миті, доки люди не будуть пробуджуватись. І я бачу, що так все зараз загострюється сильно. І відбуваються події найчорніші з чорних і найсвітліші зі світлих. Все одночасно. От. Тому зараз лікує душу тільки музика і природа. Це єдине, що може нас втримати. Шкода природу, яка зараз страждає. Тому що земля зараз відчуває всі ці. От уявіть собі рідну мати, в якої вдома діти між собою б'ються, воюють, ненавидять один одного. От як їй. Вона не буде ніколи щаслива. Але вона розуміє, що вони, якщо вона їх розсудить силою, то вони все рівно не зрозуміють нічого. В них далі буде оця ненависть. Вони мають зрозуміти щось, щоб цього не відбувалося. Вроді би мати все дає, їсти є де жити, і комфортно, і все є для цього. Але все рівно мало. Тобто цей егоїзм, він запускає цей механізм оцих таких випробовувань, екзаменів важких. Чим більше егоїзм, тим більше він її притягує цих. Тому що людина, вона не для егоїзму. Наш мозок, він є не для того створений. Він створений, щоб творити, щоб розвивати, щоб примножувати, щоб оберігати, любити. Ну, не як для того, щоб робити зло. Наш мозок — це ж радіостанція, яка підтягує різні радіохвилі. І на що ти налаштований, та й ти притягуєш в своє життя, і потім це все проєктуєш в своє життя на інших людей. Тому важливо, щоб бути під налаштованим на певну лінію, бути на одній хвилі, як кажуть. От помітьте, як йдеш по вулиці, вмикаєш якусь пісню, і простір відразу проєктується. Відповідна погода, люди, події, все зразу проєктується. Тобто оця внутрішній стан, він зразу проєктує зовнішній простір. Це 100%.
дуже важливо зараз говорити українською мовою в Україні. Україна має проєктувати цей простір, щоб зупинилася війна. Це дуже важливо. Це обов'язково треба зрозуміти. Молодці люди, які зараз, вже там через скільки років, зараз попереходили і наважилися, і вивчили українську мову, тому що це наша рідна мова, ми маємо її знати. Наша земля, вона про це нас просить, тому що ця мова, вона магічна, вона тут була і буде, тому що вона має тут бути. Так спілкувалися наші пращури. Російська мова, вона сюди прийшла нав'язано. Це як окупаційна християнська віра, так само і російська мова, вона так само окупаційна, вона не рідна нам. І от люди, які захищають християнство, вони просто не розуміють, що це нав'язана релігія є. Коли вбивали наших пращурів і нав'язували сили християнства, так само російська мова, яка прийшла, вона нав'язана через голодомори, репресії. Вона нав'язана. І потім, якщо ви це захищаєте, ви автоматично захищаєте все те, що робить зараз Росія. Тому що єдине, що їм потрібно, це нав'язати нам російську мову. Бо вони прийшли сюди захищати людей, які в першу чергу говорять російською мовою. Тому так і відбувається. Це прості речі для розуміння, але, мабуть, дуже складні речі для розуміння. Тому цей процес не відбувається за один день. Нам боги дали зараз час. Якби потрібно було нас знищити, як кажуть, що нас хочуть знищити. Якби нас хотіли знищити, нас би знищили за один день. Просто пару ядерних бомб і на тому кінець. А нам дають роки для того, щоб ми змінились. Нас хочуть змінити, а не знищити. Ми маємо змінюватись. Змінювати свою внутрішню реальність, свою вібрацію. Не ставати гуру духовними і літаючими йогами, блаженними. Це трошки інше, це така якась стереотипна штука. Звісно, ні. Просто зрозуміти те, що хоче від нас сила оця богів. В першу чергу, це любити природу, любити її. Скільки зла ми створили для природи, от наша нація, насправді, от тут, це справді правда. Це дуже багато зла. От я дуже часто буваю на різних таких диких місцях на природі, і кругом видно, де людина от не влазить, і кругом видно, де людина влізла. Тільки не людина з творчої сторони, а людина така з деструкції, така от мені все, я все прийду, візьму, заберу, нарву, наловлю, от вб'ю, це таке. Потім воно все ж вертається. Війнами, різними там хворобами, невдачами, якимось ще чимось. Воно буде браконьєрство, все це вилазити. От все це зло, оце сміття, оце все воно. Коли ти викидаєш на вулиці сміття, то ти говориш землі, що я тебе не люблю, ти мені не рідна. І право на землю я не маю. І на життя так само. Тому, якщо люди не цінують цю землю свою, то ми починаємо цінувати тоді, коли її не стає. Коли її хтось приходить забирати. Тому що дивишся, одні люди зараз гинуть за землю, за кожен її сантиметр, а другі її не цінують і смітять на ній, викидають. І, виходить, тим самим вони знецінюють працю, важку працю, солдат. Я коли проходив певні навчання військові, ну так для себе, і так багато це днів відбувалося, я зрозумів, що солдат – це сама, мабуть, важка професія на землі. Тому що фізично і морально важче нічого ще людство не вигадало. Це саме тяжко, особливо під час війни, в воєнних діях. Насправді, люди, які з цим не стикалися, вони ніколи не усвідомлять, що це таке бути солдатом, піхотинцем, особливо, коли це ти на собі несеш, скільки всього. Ти
сам залежиш від себе, від своїх навиків, від того, як ти знаєш медицину. Ти сам собі маєш допомогти в тому болоті, голодний, весь мокрий. Тобто тобі ніяких гарантій. Ти просто виконуєш наказ. Це дуже важка ноша, насправді, дуже важка. Тому насправді от всі люди, які брали участь в бойових діях, вони просто мають забезпечуватись до кінця свого життя державою і ні про що не думати. Бути забезпеченим їхні родини, і це так, це справедливо, тому що це справді дуже великий подвиг. І в державі, де влада розуміє ці речі, я думаю, що все добре буде. А де не розуміє, там буде продовжуватись все це до моменту, доки не зрозуміє. Тому зміни наступають, зміни будуть відбуватися. Головне, щоб ми всі зараз змінювались і не піддавалися оцим таким навіюванням, де з нас хочуть зробити просто роботів. Роботів, які читають новини і реагують так, як це вони від нас очікують. То саме головне — бути неочікуваними, непередбачуваними. Це ознака людини, а не комп'ютера. Мати свою думку, мати свої емоції. Якщо ви щасливі, не треба боятися це проявляти. Якщо ви нещасливі, не треба свої сльози приховувати і вважати, що це якась там слабкість. Це ж емоції. Ми всі однакові, насправді, багато в чому. Треба бути людьми. В тому і цікавість людини, що людина, вона непередбачувана. В неї різні емоції, вона жива, так як природа. Природа, вона ж не підлаштовується, вона просто така, як є, і все. Так як тварини. Правдиві, чесні. Нещодавно теж був в лісі. Вже дуже мало, до речі, комарів. Від такої спеки вони вже не можуть літати. Тому зараз набагато комфортніше перебувати. Це вже радує. Зараз дуже багато з'являється різних грибів. Скоро буде грибний сезон. Але теж в регіонах, де є небезпека в лісі, то краще туди, звісно, не ходити. Там можуть бути замінування. То теж треба бути обережним з цим. А в мене зараз зламався мій транспорт, мій велосипед, вже дожив своє. Я його ще придбав у 2011 році, і він останні дні ще їздив, скрипів, а зараз вже, мабуть, все йому. Вже його ремонтував, скільки. Все-таки все має свій термін, все має свій час. Але він дуже вірно мені відслужив. Я пам'ятаю, в мене була одна ситуація така, дуже стресова. І чому я його купив? Я вирішив купити його і поїхати на Світязь з міста. Це туди 170 кілометрів. І я взагалі, наскільки це якось імпульсивно зробив, я купив велосипед і просто поїхав. Зранку встав, в 6 ранку, і поїхав. Не взяв з собою ні запчастин, нічого. Якось так все сталося. Я про це не думав, і нічого поганого не відбулося. Я взяв з собою поїсти. Єдине, що я взяв, мало води, і це дуже було. А якось так цікаво, на 170 кілометрів всього-навсього декілька заправок і немає жодного магазину. Ще як їхати з Луцька до Ковеля, то ще там можна десь там заправки. Зараз то взагалі їх повно, на той час було значно менше. А з Ковеля вже їхати на Світязь, це Любомельшацьк, то там було дуже жарко. Це було літо, я пам'ятаю. Так було важко їхати. Я тоді ще так обсмалився весь. Але мені було так все рівно. Це велопоїздка, вона наскільки якось допомогла психіці, вона так і розрядила. Ти просто на межі вже був. Це ж десь, так нормальна така відстань була. Але я її подолав рівно за 10 годин.
В 6 ранку я виїхав, і в 4 вечора я вже був на світязі. От. Причому я їхав досить повільно, бо було жарко, і ще я набрав з собою повно різних лахів, які були непотрібні, і намет взяв, хоча я жив. Я потім я поселився, шукав, де поселитися. Я заїхав в село біля світі, там в самому світязі, і там така була хатка стара. Я дивлюсь, в хатці такий на подвір'ї сидить дід, геть старий такий, з палкою. Я до нього зайшов, привітався, ми з ним почали говорити. Кажу, у вас тут можна пожити? А він такий каже, га. Я кажу, можна у вас пожити? А можна, каже. Повів мене така з другої сторони хати, така є як веранда з ліжком. Там така перина була м'яка, там так було наскільки затишно. Живи, там за 30 гривень за добу, це взагалі тоді було копійки. От, і поселив мене. Я в нього пожив, ми з ним поспілкувалися, він розповідав, як була Друга світова війна, він ще був пацаном, каже, я ще був пацаном. От, і німці в 10 ранку вже були на другій стороні озера. От. Я кажу, і що ви з ними, тими німцями? Нічого, каже, нас ніхто не трогав, ніхто там нічого не ображав. Потім, коли оця Красна армія була, то там вже почались конфлікти, от, і вже почались перестрілки і таке. От, а так, каже, нікого не, вони не чіпали особливо. От, а так, що там, виходить, кордон з Польщею, з Білорусі, от, і воно все якось так було. Мабуть, ще дуже багато поляків було на той час, ще ж до 39-го року було дуже багато поляк. От, і так от. То вибирали деяких людей, вони, звісно, вивозили там, це ж війна. От, але він вижив. То так цікаво було послухати його розповіді, як людина там все життя пережила, скільки всього бачила. От, ну цікаво, я там давно вже не був, цікаво, живий він чи ні. Бо такі дядьки, вони можуть дожити до 100 років і більше. Це такі колишні люди, як я кажу. Вони мають такий запас потихеньку, але дуже довго собі живуть. Бо зараз вже там прожити до 30 років вже подвиг. Скільки подій всяких відбувається, багато людей здоров'я не вистачає, і нерви, і скільки цих стресів людей. От, а старі люди, вони собі не дивляться ніяких фейсбуків, нічого. Як моя бабця, вона каже, в мене немає і радіва, а телевізор у неї вже років, мабуть, 10 чи 20 не працює. Вона ставить на нього там ваза з квітами, оце підставка. І зверху, звісно, рушничок такий, все як має бути. От, то в неї вже і радіво не робить. Вона нічого не слухає, вона просто ходить в церкву, робить пироги, город, от, сапає собі. От, через вікно говорить з синичками, з горобчиками, в неї там такі всякі обряди різні. От, через те її менше переживає за всяке різне. Те, на що вона не може повпливати. А те, на що може повпливати, на те впливає. От такий дзен. Тому переживаємо лише за те, за що можемо повпливати. А на те, що ми не можемо повпливати, ми не повпливаємо і не змінимо. Тому не варто переживати. Все в руках богів, все, що відбувається, все відбувається, як має відбуватись. І все. А якщо не згідні, то значить ми не згідні з простором, ми не згідні з богами. Я думаю, що все відбувається, як має відбуватись. От. І так. До речі, ще зараз, що хотів сказати, що буду зараз вдячний за допомогу, якщо ви при можливості допоможете мені на те, щоб назбирати якісь кошти на новий транспорт, тому що без велосипеда бути дуже зараз якось, ну, важко, неможливо, тому що пішки не походиш, а я дуже часто їжджу за місто, там, знімати щось на різні місця, от, і... Ну, без транспорта, то просто неможливо. Тому буду дуже вдячний кожному за, якщо є можливість, звісно, за допомогу. Я розміщу в себе в коментарі рахунок. До речі, на рахунок допомоги каналу, то
Я зробив дуже багато різних варіантів. Там є і PrivatBank, і Monobank, є і хто за кордоном, є і PayPal, і платформа така як Patreon, Buy Me a Coffee теж, вона, до речі, навіть краща. От, і банка, Monobank. Тому там дуже багато є можливостей, щоб було комфортно всім, тому що кожен різним користується. От. Та я зробив дуже багато різних можливостей. От, особливо для тих, хто в Україні, хто за кордоном є, теж там свої нюанси є. І донат-платформи різні. Тобто там в посиланні дуже багато варіантів. От. І я дякую всім, хто допомагає, тому що це ви дуже допомагаєте каналу і мені. Тому що це така діяльність. От. Всім бажаю сили. Нехай вас оберігають боги. І всім дякую, що ви є. Слава рідним богам!